Чим закінчилася суперечка Ілона Маска і Кенона Брукса? На що збирає гроші гуманоїд Софія? Та як керувати новим домашнім роботом? Про все це розкаже Роксолана Лісовська. Ілон Маск запустив найбільшу в світі мегаватну батарею і виграв суперечку з керівником австралійської компанії Atlassian. Побудував акумулятор менш як за 100 днів. Усі роботи компанії Маска завершила тиждень тому. Батарею встановили біля Аделаїди і успішно випробували. Вона має допомогти Південній Австралії вирішити енергетичні труднощі. Якщо в штаті зникне електрика, акумулятор може забезпечити струмом 30 тисяч будинків. Робот Софія збирає гроші на запуск глобальної мережі штучного інтелекту та допоможе захистити розумних роботів від глобальних корпорацій. Значення штучного інтелекту зростає з кожним роком, і незабаром він буде домінувати в інтернеті і в економіці в цілому. Проте сучасні розробки розпорошені. Більшу частину їх компанія створює для виконання певного завдання і далі не розвиває. SingularityNet хоче об'єднати усі штучні інтелекти. Винахідники зможуть додавати в мережу свої власні рішення в сфері штучного інтелекту. І отримувати за це прибутки. За словами розробника проєкту Бена Герцеля, це буде ринок вільний від контролю будь-яких корпорацій чи держав. Запропонувати свої послуги на цій платформі зможуть як окремі розробники, так і компанії. Це розумний проєктор. За допомогою голосових команд він під'їжджає і вмикає потрібний фільм чи відеогру. Також його можна використовувати як колонки, а зранку як будильник. Він їздить по кімнатах і будить господарів гучними звуками. Кікер, так звати робота, орієнтується у просторі. За 5 хвилин створює мапу нового місця. А ще запам'ятовує, в якій кімнаті і навіщо його використовують. Тож нагадувати вчасно вмикати музику йому не потрібно. Якщо ж товариство Кікера набридне, йому можна наказати поїхати в іншу кімнату. Над новинкою розробники працювали 5 років. Роксолана Лісовська, новини на Першому.